члени комісії будуть з програмами знайомитися, не успіли на сесію витягнути. Все зрозуміло. Давай, Хитович, Олег Іванович. Є ваше розрішення. Моя моя більш доподоба. Тоді Олег Іванович до трибуни, будь ласка. Я патріот. Виявляється, програма вже не вважається. Головне резюме. Програма не нужна розвитку підприємств. Не треба. Головне, щоб було резюме. Комісії, можливо, громадськості. Ви будете розказувати, що це було. Завжди мені розказують, що такого немає. Бачите, Анатолій Ніколаєвич, человек подготовлений, прийшов. Першочергові заходи, бачите. Комісії, є такі позиції? Кому надавати? Давай. Ну, є ще окремо першочергові заходи. Вона була сьогодні собою, ознайомившись з цими ситуаціями. Може, Ліслав Мусанів не був ваші програми? Олег, при що? Так ознайомився до них були. А слайди отак от видно, краще не буде, так? А, це все стає, зрозуміло. Я вам не заважаю? Ні, ви мені не заважаєте. Дякую. Доброго дня всім присутнім, членам комісії. Чути? Так, чути. Почнемо. Почну з біографічної довідки. Гадаю, що членам комісії присутні, будемо бути цікаво, яка людина йде на цю посаду. В 97-му році я закінчив Полтавський технічний університет, здобув профільну освіту і відразу почав працювати на підприємстві «Полтаводоканал». Слюсарем аварійно-відновлених робіт, потім майстром, потім диспетчером аварійно-диспетчерської служби, потім старшим диспетчером, потім головним механіком, потім головним інженером, і в 2012 році був призначений на посаду генерального директора. Де й попрацював 4 роки. Коли закінчився в 2016 році мій контракт, я був звільнений з посади в зв'язку з закінченням строку цього контракту. До речі, був звільнений без жодних зауважень. Без жодних зауважень з боку профільної комісії, яка розглядала мій звіт, без жодних зауважень з боку обласної ради, голови обласної ради, ну, коментувати я не буду. Сталося, як сталося. Чекав, скажу чесно, чекав конкурсу. Почнемо. Тепер щодо конкурсної пропозиції. Конкурсна пропозиція містить в собі обов'язковий перелік першочергових заходів, які я вам надав. Як на мене, це досить банальний документ з точки зору фаховості. Я думаю, більшість присутніх змогла б сісти за пару годин накидати цей документ, тому що зрозуміло, що потрібно робити. Енергоефективність, скорочення там персоналу, скорочення витрат матеріальних ресурсів, і все таке інше. Тут я, напевне, Америку не відкрию. Думаю, що більшість заходів претендентів будуть близькі один до одного. Можливо, будуть відмінності. Далі, пропозиція містить схему оптимізації роботи систем водопостачання та водовідведення міста Полтави. Цей документ, по суті, є тим стратегічним планом розвитку підприємства, який, до речі, готувався протягом 2 років, 12-13 років, фахівцями підприємства під моїм безпосереднім керівництвом. І я вважаю, що він якісний. Його унікальність ще постає в тому, що він розроблявся саме фахівцями підприємства. Підприємство на цьому зекономило сотні тисяч гривень і не пішло по шляху інших водоканалів України, які за цей документ платили величезні кошти, як на мене.
тим більше відповідальний, що ми робили його самі, усвідомлюючи, для чого ми його робили. Звісно, що з огляду на роки формування його треба актуалізувати, перерахувати в цінах, які діють зараз. Також в конкурсній пропозиції міститься стратегія розвитку підприємства. Це документ, який по суті є скороченим і більш прийнятним для розгляду не фахівцям. Тобто він комулікує основні питання. Свою презентацію я спробую переконати членів комісії і присутніх в тому, що вирішальним фактором на шляху розвитку підприємства є визначення напрямків і заходів. Не є визначення напрямків і заходів, що в принципі здатний зробити кожен з вас, а ефективне впровадження цих заходів з правильно обраними пріоритетами, що неможливо зробити без глибоких знань роботи усіх систем підприємства, належного досвіду, отриманого саме на цьому підприємстві, та навіть наявності профільної освіти. Впевнений, що отримав під час презентації інформація буде для всіх цікава і корисна. Будь ласка, другий слайд. Технічні проблеми? Дякую. Технічна характеристика об'єктів водопостачання. Для кращого сприйняття я спробував зображення розмістити в технологічній послідовності. Враховуючи, що 96% наданих послуг припадає на місто Полтава, свої доповіді я буду концентрувати увагу саме на ньому. З особистого досвіду скажу, що найбільш вразливою ланкою в цьому ланцюгу з точки зору надійності та якості надання послуг є мережа водопостачання. З водного балансу, який ви бачите, видно, що саме тут підприємство втрачає величезну кількість води, а відповідно і зайве витрачає електроенергію, тому на мережі водопостачання я зупинюсь більш докладніше. Будь ласка, наступний. Зони водопостачання насосних станцій другого підняття. Інформативно скажу, що система мереж водопостачання була запроєктована спочатку як єдина мережа. І тиск в ній повинен був би мати значення близько 2,5 атмосфери для забезпечення п'ятиповерхової забудови. І в принципі так вона деякий час і працювала. Але з огляду на те, що контролювати роботу цієї системи об'єднаної було неможливо, тому що це все рівно, що шукати голку стогосіна, я маю на увазі втрати і витоки. Тому на протязі багатьох років, щоправда, починаючи, мабуть, десь там з 2008 року, почали працювати в цьому напрямку, тому що бачили, що втрати постійно навіть ростуть. Розділили систему, виділили 5 окремих великих облікових зон, розділили шляхом перекриття засувок, вони позначені на схемі. І для того, щоб компенсувати втрачену надійність при цьому, зробили мережу насосних станцій, не в речах зробили, насосні станції третього підняття, вони постійно збільшувалися. Збільшувалася їх кількість в місті, тому що поверховість зростала забудови. І коли їх цифра, кількість стала вже достатньою для того, щоб забезпечити від них всіх споживачів, переважно більшість споживачів, їх поєднали між собою. Таким чином маємо зараз можливість від насосної станції, яка розташована в авіамістечку, подати воду споживачам в разі аварійної зупинки будь-якої станції навіть до другої міської лікарні. Та є тут пока, я слушаю. Ні, якщо є що сказати, я говорю. Я прошу, я вам не заважаю. Ні, нормально, я слушаю і скажу. Скажіть, я гляджу, що ви. Таким чином отримали контроль. Будь ласка, наступний. Вибачте, я не знаю, як вас звати, молодого чоловіка, він так зацікавився. Наступний слайд, будь ласка. Мене вибачте, коли виступали всі попередники, ви мовчали, а зараз ви вже заходите. Ви мовчали. Послухайте, шановні, хай мені на розпіл. Це моя ручка. А потім, якщо ви такий розумний, то ви послухайте, хоч для себе. Чому я не сів, говорю, чого проблема? Чому я не кажу дурного? А ті показали... Послухайте! А там не було. Анатолій Миколаївич, ну, чесно кажучи, якось незвично. Гадаю тим, хто зацікавлений, мене одне бентежить, як мене чути. Всі мене чути? Добре. Буду продовжувати. Схема подачі води з розподілом по облікових зонах. Що таке облікова зона, зрозуміло?
діло. Це зона з обліком. Встановлені були ультразвукові відеоміри з передачою інформації по кожній зоні. І ми отримали змогу зводити водний баланс по тим великим 5 зонам. Йдемо далі. Інструментами, зони та підзони. Пішли далі. На кожній насосні третього підняття встановили лічильники. Отримали ще додатково облікові зони. І зараз загальна їх кількість, увага, складає 72 облікових зони. Це величезна робота по збору саме інформації. Ми по кожній насосній зводимо баланс поданої, реалізованої води. Бачимо втрати майже в режимі онлайн, що застосується великих зон, і в режимі щомісячного контролю по малим обліковим зонам, де показники передаються, на жаль, не автоматично, змушені їздити, збирати ці показники, контролювати мінімальні подачі і таке інше. Наступний слайд. Інструменти. Інструменти за контролем. Втілена система передачі інформації в режимі онлайн. Майже щосекунду бачимо подачу на місто, майже щосекунду бачимо, з якою якістю, з яким напором подається вода споживачам по всім 5 водозаборам. Маємо контрольні точки, наступний слайд, в яких бачимо тиск, знову ж таки зосереджую увагу, в режимі онлайн. Будь-яка досить велика аварія, зразу призначається на тиску, ми бачимо, в якій зоні це відбувається, і де миттєве реагування. Йдемо далі. Один з основних елементів керування – система дистанційного керування насосними агрегатами другого підняття. Всі водозабори обладнані приладами частотного регулювання, диспетчер задає команду з комп'ютера, тиск змінюється, отримує результат. Аварія десь відбулася, споживач не відчуває, що вона відбулася, ми збільшуємо тиск з інших насосних станцій, які є об'єднані подекуди, і компенсуємо тиск. Потім проводимо пошукові роботи, але споживач не відчуває погіршення якості послуг. Йдемо далі. На прикладі маленької облікової зони Зіньківська 36, можливо, мені вона близька, тому що вона розташована саме там, де я мешкаю, позначена сірим кольором ця зона. Наступний слайд. Бачимо графіки, які щомісяця будуються, порівнюються показники щомісячні, і таким чином ми контролюємо подачу і бачимо відсоток втрат по цій обліковій зоні. Йдемо далі. Підійшли до найголовнішого. Для чого ми це все робимо? Чому так напрягаємося, не підібрав слово на український? 40% найбільший кусок втрат, яке несе підприємство, це, до речі, фактична структура втрати, я наголошую, звертаю увагу раніше. 40% величезний об'єм, ви бачите цифри. Саме для того, що попередня моя вся розповідь була про боротьбу саме з усіма 40%. Зараз я розкажу про інші складові цих втрат. Втрати в мережах гарячого водопостачання. Взагалі-то болюча тема для обох підприємств. І тому, мабуть, дещо вона замовчилася. Технічно вирішити цю проблему дуже просто. Встановили вузли обліку на водах в котельні, на водах в теплопункти і все. Але втрати самі по собі вони нікуди не дінуться. Так, дійсно, в Полтавоводоканалі вони втрат перейдуть в реалізацію. Для підприємства це величезні кошти. Але вони з'являться в Полтавотеплоенерго. Зараз немає методики, яка б дозволила цьому підприємству ці втрати врахувати в своєму тарифі. Але рано чи пізно вона з'явиться, і вартість гарячого водопостачання зросте на цей відсоток втрат. Або розрахунковий. Скоріше за все буде розрахунковий. Цифри приголомшені, як на мене. Далі, втрати в будинкових мережах. Нікого не здивую, ці втрати є, вони об'єктивно є. І інша річ, що немає джерела погашення цих втрат ані в Полтавоводоканалу, ані в теплоенерго. Але гнилі труби в підвалах, ви їх всі бачите. Навіть мій підвал цим не виключений. Вода капає, біжить, проводяться ремонтні роботи, вона спускається, але вони ніде не враховані. Нашого підприємства їх теж немає у вигляді саме втрат в будинкових мережах. Відсоток ви бачите, і цифри ви бачите. Йдемо далі. Втрати на технологічні потреби. Це повинно сказати, що це об'єктивні втрати. Ми повинні після ремонту промивати мережі. Ми повинні промивати мережі водовідведення. Для цього потрібна вода. Ми повинні промивати резервуари, але ці втрати враховані, і вони йдуть ще до другого підняття. Сюди вони не попадають. Йдемо далі. Крадіжки.
коментувати, не знаю, не коментувати, в принципі, теж зрозумілий фактор. Партія зростає, спокуса населення вкрасти зростає. В літній період приватна забудова полив. Об'єктивно, не об'єктивно, вирішується дуже просто технічно. Встановили загальнобудинковий вузли обліку, закрили тему. У підприємства за рахунок цього на ті ж самі цифри виростає реалізація. І ця реалізація кожного куба буде множитися не на 8 гривень за куб, як просто вода, а ще й додається тут і водовідведення. І це буде 14 гривень за куб додаткових надходжень до підприємства, до бюджету підприємства. На завершення скажу про потенціал в гривневому еквіваленті. Те, що я казав, це підсумок цієї теми, яка носить стратегічний характер по суті свого вирішення. По моїм розрахункам, втрачаємо близько 18 мільйонів гривень додаткових надходжень. Це те, про що я зауважив. Якщо спомріяти і спрямувати ці кошти на переобладнання свердловин, на заміну насосного обладнання, вкласти їх на протязі року хоча б, ми отримуємо ще величезні мільйони додаткових надходжень від зекономленої електроенергії. Це дуже важливо. Це цепна реакція, ланцюгова реакція, яка й повинна втілюватися. Переходимо до водовідведення. Далі. Ну, майже схожа по технологічному ланцюгу картинка, але все навпаки. Стічні води отримує від споживачів, надходять в мережу, мережа їх приймає. На цій мережі встановлені тимчасові КНС, яких не повинно бути, ви їх бачите. На них витрачається електроенергія, на них витрачаються експлуатаційні витрати, нескінченні підйоми насосного обладнання. Щоб ви розуміли, це просто насос, який запущений в колодязь. Ніякої механічної цієї чистки перед ним, нічого нема. Він щодня може забиватися, щодня автокран його піднімає, бригада слюсарів його очищує, він знову опускається, все це продовжується кожного дня. Це величезні втрати. 3 мільйони гривень – це електроенергія і експлуатаційні витрати на рік. Що треба робити? Ну, тут я не буду унікальним. Треба замінювати мережу. Знову ж таки дисбаланс. Звертаю увагу. Надходять в мережу. Бачите, плавно, що мені не видно. Прийдеться мені відволікатися трохи. Надходять в мережу 15-100 мільйонів. З мережі на очисні споруди маємо майже 22 мільйони. Питання, де взялися додаткові стічні води, чи що воно взялося? Йдемо далі. Схема каналізаційних колекторів. Це те болюче питання, про яке я вже сказав. Що я тут хочу, на що звернути вашу увагу? Починаючи з... Так, зараз. Починаючи з 2012 року, ми розробляли, підприємство розробляло, прошу вибачення, заходи, котрі були направлені на вирішення цієї проблеми. В мене зберігся навіть документ, випадково його знайшов, чесно сказав, не думайте, що я з 2012 року храню собі, перспективний план заходів на 2013-2017 роки, навіть з мокрими печатками. І саме в цих планах, звертаю увагу, я знайшов відрізок колектора по вулиці Нижньомлинській в районі Південної. Це саме там, де сталася аварія. Він був запланований ще на 13-й рік, на 14-й, вибачаюсь. І цей план був погоджений. Його не прийняла обласна рада. Вона не звернула на це увагу, що діло табак. З колекторами діло табак. Найгірша ситуація майже по всій Україні. Так Полтаві не пощастило в тому, що в свій час, 70-80-ті роки, колектори будувалися з залізобетонних труб. Не врахували тоді проєктанти, наукові заклади, допустили фатальну помилку. Сульфатна газова корозія перетворює трубу залізобетонну на пил щебнем. Це варто бачити. Наступний слайд. Крайній справа – це вигляд труби, труб, які ми маємо зараз. І відсоток цих труб ви на попередньому слайді бачили. На заміну цих труб потрібні колосальні кошти. По-перше, про те, що глибини залягання від 3, увага, до 11 метрів. Насичені комунікаціями місцевості, піддорожним покриттям, провали. Тут є слайди з сучасні, з провала на Енгельса, з провала на Пушкарівській. До речі, по Пушкарівській, ну, для мене
досить дивна ситуація. Мене просили свій час журналісти прокоментувати. Вони ще не знали, що я не працюю на підприємстві. Я відмовився, звісно, тому що не володію інформацією. Але коли я почув, що не було насосного обладнання резервного, не було трубопроводів, вибачте мене, як це не було? Я пропрацював 4 роки. Такі провали кожного року по 20. Ну, можливо, не по 20 саме таких великих, але великих 2-3 в рік гарантовано. Коцюбинського, Мироненка, Ковпака, Козака, Пушкарівська. Ну, перелік можна продовжувати. План заходів з ліквідації був відточений похвилинно, ну, погодинно точно. Алгоритм простий, як двері. Бригада приїздить, пробує пустити колектор. Не вдалося пустити, встановлюється тимчасова насосна станція. За 12 годин монтується насос, труби монтуються, підключається електроенергія. Не вдалося погодитися з електромережами, поставили дизель-генератор, який є на підприємстві. Він є спеціально для того, щоб це зробити, миттєво, щоб не споживач не відчув, щоб не дати розростися цьому обвалу. Уявіть собі, 11 метрів глибини, ґрунт замокає, він обрушується, потім нічого вже не зробиш. Втратив час, піши пропало. Кажуть, нема коштів, ну не повірю, вибачте, листопад місяць. Тільки-но підприємство дізналося, що Верховну Раду занесений закон про врегулювання заборгованості залізниці в тарифах. 3,7 мільйона в добровільному порядку перераховують на рахунок обленерго в якості погашення штрафних санкцій. А законом передбачено, що ці страшні санкції в 17 року вони просто помножаться на нуль. І далі я вам про це розкажу. Вибачте, що емоційно. Про наслідки аварії я не хочу розповідати. Це величезне щастя, що мікрофон так, вибачте, задів. Величезне щастя, моє щастя, що за роки мого керівництва туди не втаскався громадський транспорт. Вантажний попадав ці провалля, ми їх допомагали витягувати, питання зглажували з власником цього автотранспорту. Але там могла бути маршрутка, автобус, тролейбус, провал на Фрунзе серед дороги був. Це ну просто щастя. Щоб ви розуміли, які це провалля 12 на 10 метрів з каверною, там ще, не знаю, на півсотні кубів. Так, ну, час вичерпується, давайте йти далі. Так, підійшли до головних стратегічних цілей. Коли я прочитав положення і інформацію про те, що повинна, щоб конкурсних пропозицій була стратегія, я цим питанням зацікавився, звернув увагу на взагалі на те, що таке стратегія, що, які там питання вона повинна містити. Звернув увагу на те, як формувалася стратегія розвитку, регіональна стратегія розвитку Полтавської області. Ну і виявилося, що для того, щоб формувати стратегію, повинно визначити декілька головних проблем і потім написати, як їх вирішувати. Ну це так спрощено. Декілька – це значить не більше 5. Я 4 позначив, якщо у когось присутніх є бажання займатися цим колективно, а це так і повинно відбуватися. До речі, стратегія розвитку Полтавської області, вона так і відбувалася, формування її. Приїхали люди з Києва, з європейським досвідом, збирали весь загал керівників районних адміністрацій, керівників міст. Я там був на перших засіданнях. І разом думали, що робити. Це правильно. Не може комунальне підприємство окреме. Зараз вам ефективну стратегію надати. Немає в країні державної стратегії розвитку галузі на протязі. Ну я не знаю, що на мені ще 10 років. І зараз її немає. Є реформа децентралізації, і взагалі там десь 50 реформ запущено. Але як державна влада, органи виконавчої влади, центральні, як вони бачать вирішення питання в галузі? Поки що я розумію, що окремими законними актами, підзаконними законами в ручному режимі цим керують. Але з таким керуванням ми з вами будемо мати наслідки жахливі. Жахливі, тому що попередні слайди це показують, до чого докерувалися. Йдемо далі. Ой, Іван Іванович, прохання пришвидшити цей час. Пришвидшити, зрозумів. Буду пробувати. Погашення кредиторської заборгованості там, так я не бачу. Ну, наскільки це головна ціль чи мета, не буду я зараз в лірику вступати. Значить, що бачимо? Бачимо 140 мільйонів заборгованості з електроенергією, бачимо 72 мільйони,
бачимо 72 мільйони, здається, інших, а інші це саме штрафні санкції, пені, судові збори і таке інше. І бачимо невідшкодовану державу різницю в тарифах. Так уже до цього словосполучення всі привикли, що в принципі ну, є вона та є. Ну, те, що вона на скільки там на два на майже 15 мільйонів вона більше, ніж заборгованість, ну нічого, хай собі є. Може, колись держава компенсує. Невже власнику немає тіла до цього, щоб цим питанням зайнятися на рівні держави? Звернутися до голови обласної ради, голови обласної адміністрації, поїхати до Києва, сказати, ребята, дайте! Вітайте, це наше, це ті кошти, які ми не довклали в основні засоби. В інші питання реформації підприємства. Наступний слайд. Ось в цілому ситуація по Україні. Зверніть увагу. Загальний борг підприємств ВКГ 5,7 мільярдів. Борг з різниці в тарифах загальний по Україні 5,7 мільярдів. Загальний борг 3,5 – це 61%. А тепер з правому куточку Полтава водоканал. Дивіться, яка там ситуація. 140 мільйонів у нас боргу і 240 у нас різниці в тарифах. Чому ми такі, як білі ворони? Ну що такі? Унікальні, що всі в Україні, навіть після проведення взаємозаліків, підприємства залишаться з боргами. А ми залишаємося з профіцитом різниці в тарифах. Я вам розповім чому. Тому що останні 10 років Обленерго з нас знімало не те, що навіть останню сорочку, останню нижню білизну. Постійно домовлялися про відсоток сплачення лідереалізованої електроенергії на рівні адміністрації. Фіксувалися відсоток. Електроенергія щомісяця зростала, умови не переглядалися. Ми змушені були відмовлятися від цього. Доходило навіть до того, що спецодяг не купували. Я вже не кажу про запчастини, матеріали, труби, перекладку мереж і таке інше. Зарплата, податки і сплата за електроенергію. І собі залишили на рік 3 мільйони на все про все. Як хочеш, так і купіть. Йдемо далі. Щодо закону. Ну, дуже коротко, в принципі, цей закон вже прийнятий, він вже підписаний президентом, повинен почати діяти. Два маленьких моменти, зосереджую увагу адміністрації. В схемі реалізації обов'язковим пунктом є внесення підприємства до реєстру, який буде сформований в Мінрегіоні електронному. Надо цей етап не прогавити, щоб скочити цей потяг. І третій етап, знову ж не прогавити, врегулювання заборгованості шляхом списання пені, штрафних санкцій, санкцій, нарахованих через несвоєчасні розрахунки. Далі слайд. Тут міну заклали, дивіться. Начебто закон вступив в силу, але для того, щоб він почав діяти, треба ще зміни до бюджету внести і треба ще затвердити Кабміном постанову про порядок та умови надання субвенції. Оце міна. Від того, як вони за цю постанову, як вони її викладять, вони буде зрозуміло, як вони будуть намагатися той власний кушочок 100 мільйонів вивести з підприємства. Це зрозуміло, це було на протязі багатьох років. Йдемо далі. Шляхи досягнення стратегічних цілей, пункт 2. Зменшення дебіторської заборгованості. Тут взагалі все зрозуміло. Найбільше всього заборгувало населення з причин об'єктивних, як на мене об'єктивних, є теплоенерго, є інші споживачі. Що тут в дії? Законодавство таке, що навіть пеню населенню ми не маємо права нараховувати. В новому закону, який вже ось готується до другого читання, майже рік, я сподіваюся, що він пройде, там в першому читанні пеня була 0,1%, це 36% річних. До другого читання прийшов 0,01%, це 3,6% річних. Наскільки це буде ефективна дія до боржників, ну, побачимо. Можемо застосовувати радикальні дії, відключати від послуг і нанімати колекторські фірми, які будуть боротися з населенням. Але населення, це ж, ну, і ми з вами в тому числі, мало як складеться в кого ситуації, і він перестане мати можливість своїм доходом відшкодовувати вартість цих послуг, які для нього є життєзабезпечуючими. Тому, в принципі, наважимося на такий крок. Керівник, який би не став, повинен звернутися до шановних комісій обласної ради, сказати, хлопці, така ситуація, ось 34 мільйона лежить, треба якось брати. Давайте робити отак, отак. Та надали доручення керівнику підприємства, він уклав договір з колекторською структурою і процес пішов. А ті заберуть. Ті заберуть, там нормально, ефективно не працює. Щоправда, не в межах законодавства, але це нормально.
Так, ну, відповідальна підтримка, що можна сказати, із тих заходів, котрі зараз маємо, це подання позовів до суду. Подання позовів – це 684 гривні за кожний позов, а ДВС, куди ці потім накази судові доставляються, вони ніяким чином не реагують. Тобто вони не вживають ніяких дій до боржників. Це політично чи не політично, я не знаю, але це табу, певним чином табу. Так, юридичні особи, там іде робота ефективна. Наступний. Дуже скорочуєте, боже. Анатолій Миколаївич, я прошу вибачення, чесно, чесно, якщо хоче, прокоментую. Вже було скільки допущено порушень положення, я вже перестав рахувати. Давайте, давайте так. Я не буду подавати скарг, я не визначився, буду йти до суду. Дайте мені можливість закінчити виступ. Я прошу. Я прошу. Не знаю, в мене залишилося 5 слайдів, з яких там один, будуть 2 чи 3 зовсім короткі. Зменшення зносу активів. Є, так? Що хочу сказати? Мені пощастило в 16-му році, в квітні, я був присутній на конференції, звітній конференції компанії GILS, європейської компанії німецької, які в рамках проєкту німецько-українського співпрацює з нашою галузю, навіть для Полтавщини розробляла реформу впровадження з побутовими відходами, твердими. Ця компанія розкрила мені очі на цих презентаціях, я вам відверто скажу. Ті європейські підходи, які вони на прикладі двох водоканалів Новомосковська і Дніпра, які вони демонстрували, вони мене вразили. Скажу чому. Тому що підприємство зараз не має повної інформації про стан активів. Скільки засувок у нас на мережах? Ніхто не скаже. Скільки колодязів? Ніхто не скаже. Скільки в бухгалтерському обліку, як воно рахується, якщо ви відкриєте там, ну чесно кажучи, ну просто. Там, водовод штук один, насосна станція штук один. Ну, насоси порахували. За два роки вдалося порахувати насоси, там все нормально. А з мережами, ну, тому, що я пропоную. На алгоритмі досвіду цієї компанії, який вона представила, яким я володію, до речі, пропонується етап впровадження планування активами, так як це зроблено в Євросоюзі. Встановлено електронні інвентарні бази, збір даних про аварії, оцінка експлуатаційної надійності, критичності по матрицям, які ця компанія дає. До речі, програмний комплекс вона теж дає безкоштовно. Фінансує цю компанію німецький уряд за кошти платників податку Німеччини. Вони приходять і кажуть, хлопці, робіть щось. Представники комісії були присутні, міністерства. Вони виходять в кулуари за чашкою кави, кажуть, знаєте, це довго, це ні, набудь ми якось по-своєму, не вийде по-своєму. Весь світ має цей досвід, він пройшов, не треба відкривати Америку, велосипеди та інше, беріть і робіть. Так, потрібно час. На чому наголошується компанія? Потрібно це робити своїми фахівцями. Залучення зовнішні, виведення коштів. Однозначно вам скажу, тільки свої фахівці. І це позиція, не тільки моя, до речі. Ті водоканали, котрі робили цю справу своїми силами, своїми фахівцями, по-перше, підвищуючи рівень фаховості, по-друге, економлюються кошти. І в тих водоканалах це були ефективні стратегії, це були якісні документи. Йдемо далі. Ну, далі, останній пункт – зменшення собівартості. Ну, і тут саме, мабуть, не буде зупинятися докладно. Я роздав вам ці заходи. Саме заходи, які направлені на зменшення собівартості, ну, прямо, не прямо, там, це вже інше питання, це зменшення використання, вибачте, електроенергії, зменшення експлуатаційних витрат, збільшення надходжів, давайте потроху листати. Що тут, на що б хотілося звернути увагу? Він по кожному слайду, в принципі, готувався. Ну, мабуть, пункт третій – збільшення надходжень, доходів. Колосальна цифра за розділом 3 – 17,5 мільйонів на рік. Це ті втрати, які перейдуть нам в реалізацію. І взяти їх легко. Так, коштує це, ну так, десь мільйонів 60 потрібно витратити. Але далі, четвертий пункт – впровадження ефективної системи управління активами, я вже казав. Далі йдемо. П'ятий – співпраця з міською владою. Ось що важливо. Важливо консолідувати бюджети, обласний, міський. Зібратися разом і вирішити проблему, а не замовчувати. На попередній ось комісії ЖКГ і Сірик проводив, підприємство просили шалені кошти, шалені, їм потрібно давати. Як не було погано 11, 12, там, 13 рік, хоч щось давали там, на поповнення статутного фонду.
купляли хоч екскаватори, купляли аварійні машини, купляли насоси, купляли, не згадаю, гідродинамічну машину, милосмоктувач, хоч щось. Ви розумієте, можемо довести до ручки, нічого потім не зробимо, з ями вже не витягнеш. Так, все, що потрібно, в принципі, 33,6 мільйона з міського бюджету. Це підйомні кошти. Це підйомні кошти. Треба переконати міських депутатів, що це не обласне підприємство. Це підприємство, яке надає послуги мешканцям міста. І без діяльності якого місто залишиться без води або потоне, вибачте, в гівні. Далі. Заходи спрямовані на покращення фінансово-господарського стану в довгостроковій перспективі. Які довгостроковій, не скажу, тому що потрібно розуміти, за скільки виготовляться проєкти. Проєкти будуть складні, вони будуть вартувати десь близько 2 мільйонів по очисним спорудам. Очисні споруди в жахливому стані. Залізобетонні конструкції обвалюються. Потрібно робити реконструкцію. Це зменшить і використання електроенергії. Якщо застосувати установки когенерації, ми отримуємо майже всю на місці з біогазу, який буде вироблятися на очисних спорудах. Але це не ноу-хау. Я думаю, що в інших кандидатах ви теж все це побачите. Так, що в якості епілогу? Мабуть, багато чого упустив, але нічого, подивіться, зрозуміло. Ні, будь ласка, ще хвилинку, я надовго не затримую, чесно. Я скажу, готуваюся. Головна задача поважної конкурсної комісії, як я її розумію, вибрати гідну людину для керівництва цим без перебільшення життєзабезпечуючим підприємством. Я нагадаю про всяк випадок тлумачення слова «гідність» зі словника. Гідність – усвідомлення людиною своєї громадської ваги та громадського обов'язку. Прийміть це до уваги, ваша помилка може бути фатальною. Дякую за увагу. Уважаемые коллеги, мы прослушали кандидата, один не пришел, он нам сказал свое фото, это самое, пятого человека. Ну, как на меня, то я услышал единственное профессионально разложенное это предприятие. Со всеми достоинствами его и недостатками может какой-то перспективы. Единственное, чего, может, за недостатка времени я не услышал. Я все-таки хочу задать вопрос. Что делать с качеством воды? Насколько сейчас качественная вода? Вот. И следующий вопрос. Значит, мы видели все провалы. Дороги ремонтируют у нас город. Провалы у нас из-за того, что имущество областной рады нанесло шкоду городу. Город, конечно, ничего не делает для вообще, но он, это шкода и его имуществу происходит. То, что деньги не, засновных это самое, на сегодняшний момент не выделяет денег своему предприятию, это на совести засновных. Это самое. О том, что регулятором является государство и доводит предприятие до банкротства, это на совести государства. Но то, что мы можем сделать на сегодняшний момент, мы должны сделать. Мы должны дать качественную воду, мы должны дать качественную какую-то услугу. Что мы в данном случае можем сделать по качеству? А может, ничего не надо делать? Может, оно уже качественное? По порядку. Стосовно якості хочу одне уточнення від вас. Мається якість за хімічним складом? Чи мається на увазі якість надання послуг? За хімічним складом. Ну, за хімічним складом я дуже не впирався, чесно кажучи. Полтаві пощастило, вода артезіанська з глибиною 700-800 метрів. За своїми показниками має один із найкращих властивостей. За хімічним складом я маю на увазі. За іншими хлориди, сульфати, жорсткість, їх там понад 20 цих показників. І тому, коли приймався новий СанПін і наукові організації підвищують постійно, вони прагнуть підвищити якість, зводять ці нові показники, ми розуміти з вами повинні одне, що якість, вона напряму залежить від технології. Від технологічної можливості, приклад яскравий Карлівка,
три чи чотири показники не відповідають гранично допустимим концентраціям. Залізо, фтор, хлоріди, сухі залишок, можу помилятися. Для того, щоб довести до нормативної якості, треба задіяти найдорожчу технологію обратного осмосу, а потім цю частину води розбавити, подати споживачеві, а ті концентрації солі, які від цього утворяться, ну, очисні споруди не можна направити, б'є все. Тому потрібно щось їх робити ще перед тим, як вони попадуть на очисні споруди. Я маю звичайно, на увазі промивні води. Собівартість при цьому виросте щонайменше в 3-4 рази. Питання, мешканець каже, який він готовий платити там десь близько 30 гривень за куб води. Тому питання якості, воно досить таке, розумієте. Зараз ми вкладаємося по всім нормативним показникам, я маю на увазі місто Полтава, і дай Бог, щоб нічого не з'явилося в тій воді. Інша річ, що поки дійде вода до споживача, вона проходить через гнилі трубопроводи і водоканала, і внутрішньобудинкової мережі, а при проведенні ремонту, ну ви ж розумієте, що зупинили, потоки змінилися, пішла іржа. Оця іржа, це в принципі є ну, основний недолік в роботі системи. Інше питання надійності, ви його не трогали, тому не буду зупинятися. Стосовно міста, я зрозумів, місто перекладає дороги і таке інше. В мене в моїх заходах є в пункті співпраця з містом. Ну вибачте, ну ми хазяєви чи хто? Ми на своїй землі. Ну якщо ми міняємо, місто міняє дорожне покриття, проводить капітальний ремонт цього покриття, і під покриттям залишає гнилу трубу 60-го року, потім водоканал на наступний день по гарячому асфальту починає купати і ремонтувати. Ну, по-перше, яке лице має підприємство в глазах споживача, дуже тупі придурки. Ви знаєте, як ту приказку, о, почали асфальт класти, скоро почнуть труби ремонтувати. Воно так і є. І дзвонить потім перший зам чи інші там керуючі в місті питають, ну що, офігели, ви там копаєте, так і що робити? Ну, вибачте, так і. Що не копати? Ну давайте не копати, закриємо, хай будуть без води споживачі. Це, ну як на мене, це навіть не якісь наукові жорстки, це нормальне господарювання, нормальна робота. Я неодноразово виступав на профільних комісіях в місті і розповідав, що ну хлопці, ну давайте хоч коли Красіна перекладаєте, там залишилися труби на пів кілометра, ну пару мільйонів переложимо, вже забудемо раз і назавжди. Те саме Нижньомлинська, Карла Ліпніхта. Де вона ще там асфальт клали? Ну майже кругу маємо. А, Шевченко збирається класти. До речі, збирається перекладати Шевченка. Під Шевченка осталося, ну там, не знаю, 500 метрів докласти. Ми вже ділянками переложили, там майже все, там напротив ринка невеличку ділянку. Ну давайте хоч там зробимо, покладемо трубу, заасфальтуємо і забудемо. Тим більше, що можна ж робити, кошти виділили місто, водоканал пішов на підряд, зробив якусь ще копійку додатково до своїх надходжень. Зробили роботу, всі будуть задоволені, повірте, і споживач в тому числі. Олег Іванович, скажіть, будь ласка, як так сталося, що в 2012 році вас поставили керівником Полтава-водоканалу? Хто підписав ваше призначення? І друге питання, якщо вже затронулися Карлівки, чому? Ну от я останній раз був в тому році на Карлівці, там тільки фізичне очищення. Там взагалі катастрофічна ситуація. Я не знаю, як там люди живуть внизу, там біля річки. Що зроблено було водоканалом за вашим керуванням з 12 по 16 рік? Дякую за запитання. Стосовно призначення, ну ні для кого не секрет, що я призначався спочатку в 2011 році виконуючим обов'язки, і потім 2012 рік, 23 травня, рішення сесії обласної ради. Процедура ж не змінилася, в принципі. Адміністрація подає, рада... Хто тут будівлю в адміністрації, голова? Голова адміністрації? Ви хочете почути прізвище Удовиченка? Ну, чому б ні? Так, ну 11-12 рік, от, знову ж таки, як це приховає ці факти, що був Олександр Васильович. До речі, я не буду навіть приховувати, я поважаю цю людину. Чому поважаю? Тому що я приведу просто так от маленьку тезу. Маленьку тезу. Якщо під час мого керування сталася аварія, схожа на Пушкарівську, і мені довелося зупиняти водопостачання, систематично зупиняти, я другого дня без дзвінка, з заявою, в приймальну і пішов вулиці мести. Я вам чесно кажу, ну вибачте, ну а так, ну, мешканців зупиняють, преса, щоправда, преса висвітлює гарно. І в принципі, як захід для привернення уваги суспільства, ну о, 5 балів.
нема питання. Але чи не задорогаціна така? Розумієте? Ми говоримо про людей і говоримо про медичні заклади, про заклади освіти. В дивний час в дитсадку нема води. Клас. Дзвонить завідуючий, каже, хлопці, ви хоч підвезіть. А він каже, а нема чим підвезти. Немає ні в області, ні в підприємстві спеціалізованого транспорту для того, щоб підвести хоча б медичні заклади, заклади освіти, людям надати ковток набрати, можливо, тієї води. Про це я казав. І не дай Бог, що там на сході в особливий період почне до нас рухатись труба. Максимум, що ми здатні, це дати воду на подол. Про верхню частину міста забудьте. Немає навіть генератору в області, в МЧС, щоб забезпечити подання цієї води на гору. Через три дні уявляєте, да, що тут буде без води? Де будемо брати? З річок, з холодязів, яких, яка там якість? Кип'ятити і вимирати. Так, стосовно кабельки. Ситуація по очисним жахлива. Що зроблено? Розроблений проєкт, витрачено приблизно, не скажу точно, 350 тисяч гривень. Проєкт, я гадаю вже, що зараз проходить експертизу, але ж питання з фінансування. А яка там сума, нагадайте? Сума по втіленню, да. Я не готовий сказати, тому що при мені цей проєкт не пішов на технічну експертизу, а вже після експертну оцінку, технічну експертизу. Близько 30 мільйонів, хоча люди кажуть, що можна і за 10 було зробити, ну, зробити теоретично і втілити в життя, що занадто залишається. Слухайте, знаєте там басню про попа і мужика, який прийшов хутром і каже, а можна зробити три шапки? Каже, та поп прийшов до ремесленника, можна три? Кажу, можна. А п'ять можна? Кажу, ну, якщо так піднатужитись, то можна. А 10? Ну, за ваші гроші можна й 10. Питання в тому, які будуть ці шапки. В даному випадку мова йде про капітальні вкладення на десятки років.